Оця влада, яка сьогодні панує в державі, вже знахабніла до того, що якщо депутати чи прості мешканці, громадяни оприлюднюють факти корупції, оприлюднюють оту всю інформацію про високопосадовців, які сьогодні керують державі, вони починають на них тиснути, робити їм політичні репресії, заарештовувати, так само депутатів в західних областях. І тому ми сьогодні зібралися тут, щоб сказати цій владі, що ми не допустимо тиску на депутатів, на громадян. Мені особисто то нагадує 45-й рік, коли Сталін хотів виселити всіх українців. Тому що, як ви бачите, ми на сьогодні навіть нормально українці, ми не можемо відстояти нормально свої права. От нам тому право перепиняють, нам того не дають зробити. От. І зрештою, те, що хотів зробити Сталін, виселити з 45-го року всіх українців, мені здається, що тим шляхом іде нинішня влада. Ми їй хочемо сказати, ні, зупиніться. Ми такі самі українці, як ви. Ми хочемо тих самих громадянських прав.